Зі свідком Андрієм Молчановим спілкувалися в режимі онлайн-конференції. Він перебував у Дзержинському районному суді Кривого Рогу. Чоловік розповів, що пов'язує його з Олександром Закутнім, якого підозрюють в організації вбивства Віталія Ващенка. Ми з ним знайомі більше 10 років. Ми хотіли організувати бізнес з таксоперевезень та вантажних перевезень по Україні. Я допомагав йому в цьому питанні, бо в мене були фінанси, якісь знайомі. І коли він їхав, це було взимку 2016 року, він взяв у мене 70 тисяч гривень і поїхав на Західну Україну за машинами і не приїхав. Це були гроші на перші два автомобілі. Загалом він планував купити до 10 автомобілів. На запитання прокурора, чому Олександр Закутній поїхав за автомобілями саме до Кременця, Андрій Молчанов відповісти не зміг. Наступне мали допитати Романа Валищука. Однак прокурор повідомив про те, що напередодні судового засідання свідок помер. Отримано інформацію про його смерть 11.03.2020 року, тобто це виходить вчора і наявна відповідна довідка. Не на камеру Леонід Бучковський розповів, це вже друга смерть свідка за час судового розгляду цієї справи. За словами прокурора, кременчанин, який мав свідчити у суді, також помер. Це сталося майже два роки тому. Прокурор вніс клопотання про продовження терміну тримання під вартою для обвинувачених у вбивстві Віталія Ващенка. Продовжують існувати ризики, передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Прошу продовжити строк тримання під вартою обвинуваченням Бабенку, Кондратенку, Цимбалюку та Закутньому на 60 діб. Адвокати підсудних просили змінити запобіжний захід для своїх підзахисних. Домашній арешт цілком би задовольнив всі вимоги, які ставить сторона обвинувачення. Суд задовольнив клопотання прокурора. Наступне засідання призначили на 8 квітня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.